Нові оселі для нових містян. У Дніпрі реконструюють гуртожиток для маріупольців. Готують 35 квартир. В них переселенці заселяться до кінця року. На якому етапі ремонт та хто першим відсвяткує входини, розкажемо у сюжеті. Поки що голі стіни, не покрита підлога, а замість меблів – гори будматеріалів. Та вже за місяць колись покинута будівля стане новим житлом для щонайменше сотні переселенців. Усі вони тікали від війни з Маріуполя. У кожного своя історія. Проте зі схожим сценарієм. Окрім мирного неба та спокою, ворог відібрав у них ще й дах над головою. 1 квітня ми сюди приїхали. Місяць ми були у Маріуполі, в районі Кальміузькому садки, так званому. Виїхати не могли. Перед нами були краєвиди Азовсталю. Виїхали сюди. Трудно. Через Бердянськ, а Бердянськ вже нас підхопили. Ця будівля не відчувала людської руки майже 10 років. Однак проблемою це не стало. У вересні тут стартували ремонтні роботи. Усе за гроші Міжнародної організації міграції та маріупольського бюджету. Кожного дня до нас звертається дуже багато в центр людей, наших маріупольців, які перебувають у нас на обліку. Люди приїжджають до міста Дніпра. Зараз дуже важко виїжджати з міста Маріуполя, але люди все рівно виїжджають. Так, ми дійсно допомагаємо всебічним таким. Надаємо всебічну підтримку в нашому центрі. Це і гуманітарна допомога, це психологічна, юридична, медична допомога. Але питання житла, воно є найбільш актуальним. То люди зараз чекають на цю ініціативу. Роботи ще ведуться, однак відкритому уже провели невеличку екскурсію гуртожитком. Відтак у ньому планується 35 квартир – 19 однокімнатних та 16 двокімнатних. Це ми бачимо, зараз тут буде знаходитися одна кімнатна квартира, зараз тут ми бачимо багато таких речей будівельних лежить, але вже через за місяць тут буде повноцінна однокімнатна квартира для наших маріупольців, в якій буде все необхідне для якісного та комфортного проживання в цих умовах, які зараз є. Гуртожиток складається з 4 поверхів. На першому, окрім іншого, буде ще й кухня, пральня, дитяча зона та коворкінг. Праворуч буде у нас така велика дитяча кімната, де можуть залишати батьки своїх діточок, щоб вони могли погратися. Ми знаємо, що діточки виїхали без іграшок з міста Маріуполя. Вони все залишили там, і сьогодні дуже важливо це і психологічне їхній стан для нас. То ми для них будемо робити окрему дитячу кімнату, де вони можуть відпочивати, гратися, а також з ними буде працювати сімейний психолог. Якщо ми повернемось ліворуч, то в нас буде розташовуватись коворкінг-зона для наших маріупольців, які можуть прийти, сісти, попрацювати за ноутбуками. На кожному поверсі облаштують 2 санвузли, душові та кухню. Роботи планують закінчити до кінця грудня. Іде заміна повністю отоплення, все міняється, кришу повністю поміняли, все зробили, іменно старою кришу повністю демонтували, все встановлено, все заново покрите. Тобто на даний момент зробили відліви, закінчуються будівельні роботи по поводу обшивки гіпсокордону, підготовлюються стіни к нанесенню жидких обоїв, на завершаючій стадії укладка кафеля. В принципі, все йде по плану, згідно графіку. Перш за все, у оновленому гуртожитку проживатимуть ті, хто і досі не знайшов собі житла. Однак пріоритет надається медичним працівникам, освітянам, поліцейським, військовим та їхнім родинам. Ми розуміємо, що це мало дійсно житла для наших людей, але ми знаходимося в пошуку приміщень, будемо постійно розширюватися. Ми зараз працюємо дуже над цим питанням, будемо залучати і міжнародних партнерів, будемо залучатися всіх, хто готовий допомагати сьогодні для наших маріупольців. Загалом з початку війни до Дніпра евакуювалося понад 12 тисяч маріупольців. Дар'я Пшенча, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».